Державна прикордонна служба реформується за стандартами НАТО і наразі є лідером реформування серед силових структур. Сьогодні керівникам підрозділів охорони державного кордону в управлінні Чопського загону відбулося вручення автомобілів підвищеної прохідності Renault Duster. Дані транспортні засоби будуть використовуватися на складній гірсько-лісистській місцевості з метою більш якісної охорони державного кордону України. З метою підвищення ефективності охорони держрубежів та оперативності виконання службових завдань, у першу чергу переозброюються та переоснащуються відділи прикордонної служби. 5 одиниць транспортних засобів Renault Duster, оснащені радіостанціями, захисними сітками на фари. Даними транспортними засобами виключно будуть забезпечені підрозділи охорони державного кордону, виключно додатково це горні підрозділи. Після церемонії вручення документів та ключів від автомобілів, а також їх освячення військовим капеланом, кросовери вирушили безпосередньо до відділів прикордонної служби Ужгород та Великий Березний. Тут їх застосовуватимуть у службі прикордонних патрулів на гірських ділянках місцевості.